Майже 40 мільйонів гривень розділять львів'яни на проєкти бюджету участі міста цього року. Механізм, який діє уже четвертий рік поспіль, дозволяє містянам самостійно пропонувати та обирати проєкти, на які виділять приблизно 1% від бюджету розвитку міста. Це програма «Про гроші» на Першому Західі. Що ж таке бюджет участі та навіщо він потрібен? Бюджет участі – процес, який надає можливість кожному жителю брати участь у розподілі коштів місцевого бюджету через створення проєктів для покращення міста або об'єднаної територіальної громади та голосування за них. Будь-який житель міста чи ОТГ може подати проєкт, пов'язаний з покращенням життя, взяти участь у конкурсі, перемогти в голосуванні і спостерігати за тим, як його проєкт реалізують. Фактично весь процес від написання до втілення проєкту триває 2 роки. Цьогоріч етап подання проєктів завершився 15 вересня. За місяць автори мали можливість надіслати проєктні заявки в електронному вигляді або ж залишити їх у пунктах супроводу бюджету участі. До 31 жовтня виконавчі органи місцевої ради розглядали проєкти, а автори мали можливість внести в них за потреби правки. З 1 по 15 листопада тривало голосування за подані проєкти. Мешканці міст або ОТГ голосують онлайн або у пунктах супроводу бюджету участі. Як правило, цей процес супроводжується агітацією та рекламою, яка за креативністю інколи навіть є потужнішою за передвиборчу агітацію. До 1 грудня мають бути підбиті підсумки голосування та відібрані ті проєкти, які набрали найбільшу кількість голосів, а отже будуть фінансуватися з бюджету громади. Усі проєкти переможці потрібно здійснити у наступному, даному 2020 році. Як і минулоріч, цього року проєкти, які беруть участь у голосуванні, поділяються на великі та малі, а також освітні і медичні. В залежності від проєкту коливатиметься вартість його фінансування. Малі – це проєкти вуличного, квартального, районного значення, на які виділятимуть 60% загального обсягу громадського бюджету. Кожен проєкт може отримати суму від 50 до 600 тисяч гривень. Район міста матиме змогу отримати 10% від загального обсягу громадського бюджету. Великі – це проєкти міжрайонного, загальноміського значення, на які виділятимуть близько 40% загального обсягу бюджету – від 600 тисяч до 3 мільйонів гривень на проєкт. Малі проєкти змагатимуться між собою у кожному районі окремо, а великі – по всьому місту. Окремо розглядатимуть проєкти, присвячені медичним та освітнім покращенням, а також інші, які не стосуються приміщень або територій шкіл, садочків, вишів та закладів охорони здоров'я. Агітаційна кампанія за проєкти у Львові триває кілька місяців. Вперед голосування можна побачити і агітаторів, і рекламні щити, і оголошення в соцмережах. Однак бувають і креативніші кампанії. Минулого року рекламною кампанією здивували агітатори школи «Будокан» на підтримку проєкту «Їдальня Гобіта». Вони використали епізод з одноіменного фільму. Останні роки бюджет участі становить приблизно 38 мільйонів гривень, а участь у голосуванні бере близько 10% львів'ян. Перший рік існування громадського бюджету у 2016-му на реалізацію 67 проєктів переможців у Львові виділили 16 мільйонів гривень. Наступного року сума зросла до 25,5 мільйонів гривень. Кількість проєктів зменшилася до 38, 34 малих та 4 великих. Минулого року бюджет участі складав 38 мільйонів, які були розподілені між 6 великими та 48 малими. Нарешті цього року бюджет участі – це 38 мільйонів гривень. На конкурс подано 219 проєктів, а переможців будемо знати уже за кілька тижнів. У 2016 році за проєкти проголосували 23 тисячі львів'ян, у 2017-му – 72 тисячі, а у 2018 році – 68 тисяч мешканців міста. Щоправда, не всі проєкти реалізовуються упродовж одного року. Частина з тих, які виграли фінансування, наприклад, у 2017-му, ще досі не завершені. Чому так, розповідає начальник управління секретаріат ради Юрій Лукашевський.
Це є проекти 16-17 років. У нас було подано загалом 67 проєктів, які стали переможцями. З них 63 реалізовано. Два було виявилось технічно неможливо реалізувати, і два ще знаходяться на стадії реалізації, але це йде мова про два великих парки: 700-річчя і Замостинівський. В межах громадського бюджету ці два проекти реалізовуються на суму 3 мільйони гривень кожен. 38 проєктів було переможцями, вже зараз з них 35 реалізовано. Триває реалізація трьох проєктів. З тих два великих це є разом загальна сума 4,5 мільйона гривень, і один малий це десь близько 500 тисяч гривень. Участь мешканців у розподілі бюджету не є українським ноу-хау. Вперше партисипативний бюджет з'явився у Бразилії в середині 80-х років. Зараз же бюджет участі в різних співвідношеннях є в багатьох містах світу. У Парижі бюджет участі становить 5% міського бюджету, що дорівнює приблизно 100 мільйонам євро. В Нью-Йорку учасники подібного конкурсу можуть розраховувати на суму близько 32 мільйонам доларів. У німецькому Кьольні бюджет участі складає орієнтовно 311 мільйонів євро. В сусідній Варшаві на бюджет участі виділяється близько 1% бюджету кожного району. У 2016 році, до прикладу, це було 20 мільйонів злотих або ж 4,5 мільйони євро. Вже незабаром ми дізнаємося, за які ж проєкти бюджету участі цьогоріч львів'яни віддали свої голоси. І наступного року сподіваємося побачити результат їх втілення. Це була програма «Про гроші». На Першому Західному вчимося їх рахувати разом.